все це просун тобі, який не йде тобі, бо сидячи біля вікна вночі, все під сумні пісні. Це все твоє ранене серце. Це все твоє ранене серце. 27-річний Олександр Томчук з 2023 року випускає власні пісні. Паралельно викладає у Миколаївському ліцеї захист України та фізичну культуру. Говорить, подобається обмінюватися досвідом з молоддю. Робота чудово, подобається спілкуватися. Скажімо так, дуже приємно, коли мене як молодого викладача сприймають серйозно, та я маю певну вагу та авторитет серед них. До 2014 року чоловік жив та навчався у Донецьку. Втім, через початок бойових дій вимушено переїхав до Миколаєва, де закінчив університет. Чесно, перша думка, ну якась іронія. Це було настільки прикро і сумно, що аж смішно. Тому що я тікав від війни з Донецька і через 8 років вона застала мене у Миколаєві. Я зрозумів, напевно, що з Миколаєва я не буду, скажімо так, повторювати той самий досвід, а залишусь тут. Тому що тут робота в ліцеї, тут діти, тут теж є кого підтримувати, то я не один. І треба якось разом згуртовуватися, триматися. У перервах між уроками чоловік пише вірші, які надалі супроводжує музикою. У доробку співака – 3 пісні про кохання. Четверта композиція буде присвячена захисникам України. Зараз спробую заспівати шматочок 4-ї пісні, яка буде анонсуватися. Я думаю, через 3-4 тижні вона буде в релізі. Кляту цю війну ми пройдемо разом, не забуду я на брати ні разу, сумую та чекаю. Братику, ти сам все знаєш. Олександр розповідає, текст пише 1-2 дні. На аранжування та випуск пісні потрібен місяць. В голові якийсь лунає, звісно, мотив. Я наспівую собі на мікрофон, на диктофон його, тобто, а потім сідаю за фортепіано і намагаюся зіграти це. Ось так пишеться музика. Пише та співає пісні Олександр у стилях альтернативного року, поп та репу. Музика, не знаю, як для інших, для мене це той вид мистецтва, де потрібна концентрація. Якщо я не сконцентрований, я залишаю всі справи, іду собі на тренування. Є ціль. Скажімо так, знаєте, як кажуть, коли людина своїм хобі або улюбленою справою може себе прокормити та заробляти на життя, тобто ця людина щаслива. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.